Дане відео є складовою частиною інтерактивного навчального посібника з інформаційних систем і технологій в інженерії. Пристрої зберігання даних. Накопичувач жорстких магнітних дисків. Жорсткий диск HDD, Hard Drive, Winchester – основний пристрій для довготривалого зберігання великих обсягів даних і програм. Насправді це не один диск, а група співісних дисків, що мають магнітне покриття, обертаються з високою швидкістю. Таким чином цей диск має дві поверхні, як має бути у звичайно плоского диска. Один N поверхний, де N – число окремих дисків у групі. Якщо ви подивитесь на зображення устрою жорсткого диска, ви побачите його пристрій, пакети дисків, головка для читання та запису. Жорсткі диски можна класифікувати в залежності від типу інтерфейсу передачі даних. Наприклад, старий інтерфейс передачі даних завдяки ось такої шлейки і даєшний інтерфейс. На старих типах жорстких дисках він використовувався. На даний момент вже не використовується. Використовується відповідно інтерфейс, так званий Serial ATA інтерфейс або SATA інтерфейс. Ось такий вид дроту використовується для передачі даних на новітніх жорстких дисках. Відповідно, один тип розйому інтерфейс передачі даних, другий тип розйому для подання струму. Старий варіант ось такий, новий плоский варіант для сучасних дисків подання струму. Таким образом, з'єднання, підключення було встановлено. Та до материнської плати відповідно встановлюються виходи цих інтерфейсів. Основні параметри, які впливають на швидкість, це швидкість оберту, собственно, дисків, який розташовано внутрі цього приладу. Є декілька швидкостей: 5200 обертів, 7200 обертів. Це стандартні варіанти 5200 для збереження даних. Частіше використовуються 7200 для праці з даними, та бувають накопичувачі для серверних пристроїв через інтерфейс SCSI 10 або 15 тисяч обертів на хвилину. Це пристрої промислові, вони не призначені для використання у домашніх условиях. Також об'єм кеш-пам'яті на цих пристроях 32 або 64 або 128 чи більше встроєна пам'ять, так називаємий кеш-буфер для прискорення обміну даними. Чим більше його ємність, тим вища ймовірність того, що в кеш-пам'яті буде необхідна інформація, яку не треба зчитувати з диску. Цей процес тисячі разів повільніше процес зчитування з диску. Середній час доступу виміряється в мілісекундах, протягом якого блок головок зміщується з одного циліндра в інший, у сучасних вінчестерів 5 чи 10 мілісекунд. Час затримки від моменту позиціювання блока головок на потрібний циліндр до позиціювання конкретної головки на конкретний сектор. Тобто час пошуку потрібного сектора близько 4 мілісекунд. Швидкість обміну. Обсяг даних, який може бути переданий з накопичувача до мікропроцесора та в зворотному напрямку.
за певний проміжуток часу. Прайс-листах, по-перше, тип інтерфейсу прописуються, SATA, ємність 320 ГБ, виробник веде Western Digital, або Seagate, або Hitachi, або безліч інших виробників. Далі йде маркировка, наприклад, VD3200 та інше. Форм-фактор 3,5 дюйма. Наприклад, ось форм-фактор 3,5 дюйма. А ось форм-фактор 2,5 дюйма використовується для мобільних пристроїв, ноутбуків, нетбуків та інше. Ось SATA і тип роз'єму SATA 2 інтерфейс, 3 інтерфейс чи інші інтерфейси, в зависимості від типу інтерфейсу передачі даних, визначається швидкість передачі даних.